Подія сталася на вулиці Розумовського. 18-річна дівчина заявила до поліції, що близько 10-ї години вечора, коли вона поверталася додому, невідомий їй чоловік, застосувавши фізичне насилля, зірвав з її шиї золотий ланцюжок. Правоохоронці відреагували на заяву і у ході проведення оперативно-розшукових заходів працівники сектору кримінальної поліції Портофранківського відділення встановили місцезнаходження грабіжника та затримали його. Нападником виявився 30-річний громадянин іноземної держави. Прикраси чоловік здав до ломбарду. Яким способом ви совершили дане преступление? Где-то после 9, улица Розумовська, вечером я когда гулял, возле меня один девушка видел. А эта девушка на шею цепочка была, золотая цепочка. Где-то 5-10 минут потом я эту девушку шею золотой цепочкой сорвал и убегал. Что впоследствии вы сделали с добытым преступным путем ювелирным изделием? Ювелирное изделие потом я брал, отвезел в ломбард, сдавал ломбард. І до цього мені дали 5000 гривень. Наразі 30-річному зловмиснику загрожує до 4 років позбавлення волі. Зловмиснику сообщено опозорення в рамках уголовного производства по статті 106 Уголовного кодексу України «Грабеж». Просим граждан обратить внимание на зловмиснику с целью проверки его на причастность к совершению им, возможно, других преступлений. В случае наличия какой-либо информации просим обратиться по телефону 779-49-66 либо на спецлинию 102.